ми можемо говорити, і на даний час у нас такі величезні масиви лісові, які є нечиї. І коли вирішувалося питання, наприклад, ловили тих, хто вирубує ліс, там, і це були не просто жителі місцеві, де собі додому там рубали, а це вже стало на конвейер, і причому, да, і причому загрозливих масштабів набрало, то ми відразу, коли був прийнятий закон про рейдерство, да, скорочено, так його називаємо, відразу вирішили не чекати навіть, коли приймуть постанову Кабміну про поводження зі своїми смогами, відразу створити сільськогосподарське комунальне підприємство, спеціалізоване комунальне підприємство «Добробут» і передати їм на баланс, власне, ці лісосмуги. Ну, якщо почати з законодавчої бази, яка на даний момент існує, то ви бачите, на що можна спертися. Тобто це, в першу чергу, закон, про який я сказав, так званий про рейдерство, да, із 1 січня він вступив в силу. Далі, відповідно до нього, це вступило є положення Кабміну про те, як поводиться з цими, за що Ілліч казав, поводження із лісосмугами. Там чітко розписано про те, що потрібно, як робити і так далі. Воно прийнято через рік, у 2020 році. Також ми бачимо про те, що внесені зміни про те, що раніше, якщо лісосмуги належали до лісогосподарського призначення, то вони відповідно до Земельного кодексу, бачите, є змінені і перейшли до сільськогосподарського тоді призначення. Крім того, ми бачимо, що відповідно до цього є зміни і щодо лісопорядних документів, незважаючи на те, що це сільськогосподарського призначення, все одно потрібно виготовляти документацію відповідно до лісогосподарського комплексу, відповідно до того, що ми, власне, це і зробили.